Перевізники тішаться, сміляни спустошують гаманці. Із прийдешнього року у Смілі знову здорожчає проїзд у громадському транспорті. На 50 копійок більше вартуватиме маршрутний тариф, а це 4 гривні 50 копійок. Нинішня ціна протримається до кінця 2017-го. Хоч, пише видання «Сміла.Сіті», підприємці напередодні вимагали негайного підняття тарифу до 5 із лишком гривень. Такі перевізні амбіції тамтешні владці не задовольнили, але півгривневе здорожчання уже анонсували. Нагадаю, у лютому цьогоріч перевізники самостійно підвищили тариф із 3,5 до 4 гривень.